Літні канікули у розпалі, тож прийшов час для розваг на природі. Втім, там на дітей може чатувати чимало небезпек. Про те, як вберегти малечу від нещастя, поговоримо з керівником пошуково-рятувальної волонтерської асоціації Олексієм Геращенком. Вітаю. Доброго дня. Отож, насамперед, літо – це час поїздок до бабусі і дідусів у села, так? Власне, там також може бути небезпечно для дітей за певних ситуацій. Що потрібно донести насамперед старшому поколінню і дітям для того, щоб попередити нещастя? По-перше, старшому поколінню треба донести, що якщо дитина зникла, то треба одразу повідомляти про це і батьків, і поліцію. І після цього вже приступати до пошуків. Тому що дуже часто буває так, що люди втрачають час, шукають самі до темряви. Коли наступає вже темрява, да, то вони викликають поліцію там, чи ДСНС. І після цього починаються вже масштабні пошуки вночі, що дуже складно і дуже небезпечно. Тобто перше, що треба запам'ятати, це одразу треба викликати поліцію. Да? Після цього вже якби самим починати шукати. Тому що, по-перше, немає ніяких штрафних санкцій, щось такого за умовно ложний виклик. Тобто поліцію краще відмінити на під'їзді, ніж коли вже буде пізно. Тобто краще навіть передчасно це спохватитися, так? Ну, так. Тому що я розумію, батьки, вони не викликають надзвичайні служби через те, що дитина може не зорієнтувалась в часі, пішла до товариша, забула передзвонити, забула повідомити, і з нею все гаразд насправді, так? Так, таке може бути. Знов таки, ну, якщо ми кажемо про село, да, і про природнє середовище, яке там знаходиться, то, в принципі, дійсно, треба навчити дитину попереджувати, куди вона саме йде і з ким вона буде. І якщо немає ніякого контакту і так далі, то одразу реагувати на це. Як пояснити бабусі, дідусеві, так, як правильно слідкувати за дитиною, щоб вона там той же час не загубилася, чи не втрапила в якусь небезпеку, власне, в природному середовищі? Ну, мабуть, це найважчий момент, да, тільки те, як ви спілкуєтеся зі своїми батьками, ну, там, бабусями, дідусями, да, батьки. Але треба наголосити, що бувають випадки, вони не поодинокі, коли саме через недбальство старшого покоління маленькі діти втикали або навіть гинули через те, що невчасно була надана допомога. Тобто, і треба наголосити, що це ваша дитина, да? Тобто, і старші люди мають за нею слідкувати так само, як би ви слідкували. Одна з таких найнебезпечніших так, природних середовищ – це і водойми, які є здебільшого у кожному селі, чи то річка, чи ставок, чи озерце якесь. Так. І за останній там, місяць, навіть трошки більше, маємо почастішення випадків, коли діти тонуть. Так, тобто, чи то в водоспаді трагедія, яка трапилась недавно, цього тижня хлопчик втопився у гірській ріці. По-перше, як правильно профілактично пояснити так, дитині, що, як їй діяти, що це не жарти. І як діяти, якщо побачимо, так, що дитина десь, не дай Боже, втрапила. Ну, по-перше, дійсно, і згідно зі статистикою, да, більшість випадків загибелі дітей в природному середовищі – це саме через водойми, через утоплення. І це найбільша небезпека, яка є в природному середовищі. Тобто, перш за все, знов-таки, тут відповідальність дорослих. Не можна залишати дітей самих купатися. Не можна дозволяти купатись в місцях, які не є безпечними, да, або ви не знаєте, яке там дно, яка течія і таке інше. Якщо ви вже пішли з дітьми на річку купатися, то треба постійно за ними слідкувати. Тобто не можна там вживати алкоголь, да, наприклад. Принаймні один дорослий, який вміє плавати, має сидіти і спостерігати за дітьми. І тут треба наголосити на те, що люди взагалі тонуть тихо. Немає такого, що, ну, якщо ви чуєте звуки барахтання і таке інше, це людина ще не тонуть. Коли
відбувається саме затоплення людини, да, це відбувається дуже тихо. Тобто була дитина, да, там на поверхні, тут її немає. І це вже треба бити на сполох і приймати дії, да, там, ниряти за нею і таке інше шукати. Тобто насправді воно не відбувається там, як у кінофільмах, так, що врятуйте, допоможіть. Так, так? Тобто так. Це відбувається абсолютно непомітно. Непомітно, так. Да. Тобто купаються діти, всі барахтуються, кричать там і таке інше, і тут одна дитина зникає просто. Справа в тому, що коли людина тонуть, вона не встигає крикнути щось, бо їй взагалі не вистачає якби, кисню і таке інше, тому зазвичай це відбувається миттєво. Якщо не доведу, Боже, так вже таке трапилося, як правильно рятувати? Ну, тобто немає часу викликати рятувальників, так? Це треба діяти миттєво. Ну, перш за все, що можу порадити, це всім батькам взагалі, ну, не тільки батькам, взагалі будь-кому, да? Пройти курси першої домедичної допомоги. Є багато організацій, які їх пропонують, в тому числі і Червоний Хрест, і є громадські організації, які це роблять, і навчитися надавати цю допомогу. Дійсно, якщо, ну, тобто, як поради, це складно давати, тому що це треба деякі навички відпрацьовувати. Да? Тобто, треба застосовувати в СЛР, да? Серцево-легневу реанімацію, тобто починати качати і так далі. Але бажано все-таки пройти курси. Вони не дуже дорогі, вони займають приблизно день, але це той самий випадок, коли гроші в тому числі можна потратити, і це врятує потім життя. Ну, насправді, це такі речі, які, напевно, навички, які має знати кожна людина. Так. І все ж таки, розумію, що там перші якісь до приїзду медиків дії можна надати. Є ще таке твердження, що не, як правильно обрати людину, яка тоне, так? Це теж немало важливий. Ну, це такі вже, да, специфічні. Ми більше як ми більше профілюємося саме на пошуку людей, да, тобто, ніж рятуванням на воді. Також є, в принципі, курси, які розповідають, як це правильно робити, як правильно підійти до людини і таке інше. Тобто, в двох словах можна сказати, що якщо людина сильно брикається, скажімо так, то бажано триматись на певній відстані від неї, і, але близько не підпливати, тому що в цьому стані людина може і вас потопити. Тому, ну, я ж кажу, тут це дуже такі вже специфічні речі, які важко передати саме на слова. Та? Тобто, це без треба спеціальних навичок, навряд чи це. Да. Лісові прогулянки, так? Угу. Ліси також це місцевості такі приближені до сіл і селищ. Як правильно одягатись, яких правил безпеки дотримуватись і чого берегтись у лісі? Угу. Перш за все, дуже часто наші люди, коли йдуть в ліс, вони одягають якусь темну або камуфльований одяг. Це інколи стосується і дітей також, да? Тобто, щоб не забруднився і все таке інше. Тут треба розуміти, що людину, яка вбрана в яркий одяг, її легше замітити і взагалі за нею легше слідкувати. Тобто, якщо ви йдете з дітьми, то обов'язково одягніть якийсь яскравий елемент, який, по-перше, для вас буде зручно, ви будете бачити, де дитина знаходиться. По-друге, в разі, якщо таке трапиться, дитину легше буде розшукати. Друге, бажано дати дитині з собою, наприклад, зробити невеличкий наплічник, да, в якому буде вода, якийсь невеличкий перекус, це може бути якийсь той самий батончик або сухофрукти, якісь там горіхи і таке інше, свісток, наприклад. І одягати її там в яскраву світловідбиваючу жилетку. Це в плані того, як йти. Да? Ну і знов-таки в наших лісах дуже багато всяких камахів і таке інше, тому бажано, щоб руки-ноги були закриті. Да? Головний убор якийсь, який буде захищати від сонця. І знов-таки можна на всяк випадок покласти дощовик, навіть якщо дощу наявного немає. Це все займає не дуже багато місця, і, в принципі, дитині, навіть маленькій, можна дати ці наплічники, вона з ним буде. Що треба навчити дитину безпосередньо? Їй треба пояснити, що якщо вона
зрозуміла, що вона заблукала, що вона не бачить, наприклад, дорослих, з якими вона була, дитина має миттєво зупинитись. В нас є правила СОС. Це «стій, озирнись, сміливо закричи». Чому? Тому що якщо дитина продовжить свій рух, він буде непередбачуваний. Навіть якщо вона буде думати, що вона правильно йде чи неправильно. Чи вона повернеться знайде батьків? Так. Тут бажано пояснити, що ти зрозумів, що нікого поруч немає. Зупинись. Стій на місці і нікуди більше не рухайся. Потім треба озирнутися. Тобто подивитись по боках і, можливо, побачиш різних чи там дорослих, які поруч проходять, і треба закричати. Тобто, але якщо в дитини наявний свисток, так, це вже полегшує ці пошуки? Так, звісно, вона може подавати той самий от сміливо закричи, да, можна замінити тим, що вона буде свистіти. Це буде такий сигнал, і дорослі почують його, да, і легше буде знайти дитину. Знов-таки, тобто, тут треба пояснити дитині, що не бажано цим користуватись просто так, раді забавки. Ну, звісно, що якщо вона знаходиться в лагері, там, да, тобто, десь поруч, і пару раз, звісно, нічого страшного не буде. Але тут ця ігра в вовки має бути дуже обережна така. Чи є, можливо, якісь гаджети спеціальні сьогодні? Живемо все-таки в 21-му столітті, mm-hmm. так, для яких можна придбати для дітей, для того, щоб контролювати їхню безпеку? Хоча б... Так, безумовно, є багато різних смарт-годинників, є різні GPS-трекери. Єдине, що в них в більшості є проблема, це невеличкий заряд. Да? Тобто їх постійно треба слідкувати, щоб вони були заряджені. Але тут треба зважати на те, що дуже часто, наприклад, в тому самому лісі або селі, да, не скрізь є мобільний зв'язок. І тому навіть ті самі GPS-координати по цьому смарт-годиннику без мережі вони не зможуть бути передані до батьків, да, тобто вони не зможуть їх побачити. Але дійсно, принаймні, в якійсь... можна буде розуміти локацію приблизно, де саме дитина загубилася. Хоча б напрямок, так. Ну і попри це важливо проводити з дитиною якісь інформативні бесіди, так, і навчати її, напевно, орієнтуватись на місцевості. Орієнтуватись так, але от, якщо ми кажемо іменно про коли дитина губиться, да, тобто коли вона втрачає ті самі там орієнтири, не знає дороги і таке інше, то тут треба все-таки от ці правила СОС, воно має бути закарбовано, скажімо так, десь на підсвідомості. Тому що дуже часто таке буває, коли, тобто, ну, для прикладу, да, тобто дитина десь відійшла там, на 100-200 метрів і загубила батьків з поля зору. В разі, коли вона зупиняється на місці, тобто це відстань 100-200 метрів і залишається. І батьки там за півгодини, грубо кажучи, да, вони її там знайдуть, докличуться та засвистить, все, хеппі-енд. Якщо дитина зрозуміла, що вона загубилася і думає, а піду-ка я туди, да, наприклад, і вона може піти там на, в залежності від віку, ну от знов-таки от з останніх подій, да, дівчинка Оля, двохрічна, відійшла від дому на 4-5 кілометрів. Тобто маленька дитина, вона може піти досить далеко. Богданчик, якого шукали в Києві, відійшов теж на 5 кілометрів. Йому теж там 2,5 роки. Тобто навіть маленькі діти можуть відійти досить далеко. Навіть не усвідомлюючи цього. Так, так. Вони, ну, спершу вони йдуть або за татом, або за друзями, які кудись пішли, їх не дочекалися, да? Вони втрачають якийсь орієнтир, або просто не знають, бо для них люба дорога, вона, в принципі, однакова. Тому саме змалку важливо закладати ці правила так, СОС. Так. Я вам дуже дякую за вагомі поради і сподіваюся, що наші телеглядачі прислухаються і візьмуть так собі на озброєння. Нагадаю, нашим гостем був керівник пошуково-рятувальної волонтерської асоціації Олексій Геращенко, а ми зустрінемось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».